Жителька Гвардійської сільської громади Антоніна Сверлова розповідає, 9 років отримує пенсію на пошті. Йшла на пошту, розписувалася у відомості, а частіше поштарка приносила додому. Каже, про те, що має з вересня отримувати пенсію банку, чула. Це невигідно пенсіонерам, особливо в сільській місцевості, тому що це треба їхати в район, треба їхати в банк, це треба потратити кошти. Це автобус стоїть в одну сторону 30 гривень, туди-назад, це 60 гривень, плюс маршрутка чи тролейбус. Не всі пенсіонери, вони зможуть розібратися в банкоматі, навіть приїхати в той район. Начальник головного управління пенсійного фонду в області Олександр Крупа каже, наразі усім пенсіонерам готуються листи-повідомлення про зміну видачі пенсій. Оці пенсіонери, які змушені будуть 1 вересня 2021 року перейти на відділення банківські, будуть попереджені про це. І до 1 вересня вони можуть написати заяву у сервісних центрах Головного управління пенсійного фонду Хмельницької області і вибрати банк, відкрити пенсійний рахунок, на який вони будуть отримувати свою пенсійну виплату. Людина може залишатися до 1 вересня на обслуговуванні Укрпошти і надалі може залишатися. Не забороняється обслуговування Укрпоштою, просто може бути змінений спосіб оплати. Тобто, скоріше всього, ця оплата буде більш здійснюватися тепер не держава. Посадовець каже, розглядали ситуацію у випадку, якщо пенсіонер по будь-яких причинах до 1 вересня не встигне обрати банк. Їй буде відкрито автоматично органами пенсійного фонду рахунок у Ощадному банку, куди буде зараховуватися її пенсійна виплата. В той же час за людиною залишається право у будь-який момент змінити банк. Для цього потрібна також лише заява до сервісного центру органів пенсійного фонду. Пільговим категоріям громадян, які отримують пенсійні виплати, буде здійснюватися доставка пенсій додому через відділення поштового зв'язку, пояснює Олександр Крупа. Це пільгові категорії особи старше 80 років, це інваліди першої групи, а також особи, які за висновком лікарсько-консультативної комісії не здатні до самообслуговування та потребують стороннього догляду. Доставка пенсій пільгових категорій буде здійснюватися згідно старої системи. Директор філії акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов каже, «Укрпошта» і надалі буде продовжувати свою роботу у доставці пенсійних виплат як на відділеннях, так і листоношами. Як сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, отримання пенсіонерами пенсії на картку – то є можливість, то є право, а не обов'язок. Ми всім пенсіонерам інформуємо про те, що всі, хто отримував пенсію від листоноші, і надалі можуть спокійно отримувати пенсію від листонош, тому що Укрпошта буде доставляти пенсію, як і доставляла. Микола Громов додає, всього у містах Хмельницької області 60 відділень Укрпошти і 550 відділень у сільській місцевості. За словами Олександра Крупи, всього у Хмельницькій області 395 тисяч пенсіонерів. Із них 136 тисяч пенсіонерів користуються послугами Укрпошти. Із них 92 тисячі буде повідомлено про те, що потрібно переходити на банківські послуги, з яких 90 тисяч – це особи старше 80 років, близько 2 тисяч – інваліди першої групи та 900 осіб – люди, які потребують сторонньої допомоги. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Дев'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.